До зали суду підозрюваний прийшов зі своїм захисником Святославом Островським. Рідних дітей, які отримали поранення, на суді не було. Оголошується відкритим судове засідання з розгляду клопотання. Подано старшим слідчим СУ ГУНП в Тернопільській області Герасимівим, яке погоджено з прокурором Тернопільської місцевої прокуратури Соболь, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення застави щодо підозрюваного Устинова Валерія Анатолійовича. Прокурорка Оксана Соболь розповіла, чому подала клопотання про те, що підозрюваного взяли під варту на 2 місяці. Устинов Валерій Анатолійович підозрюється в вчиненні даного кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Тобто хуліганство, грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї. Застосування менш суворого запобіжного заходу, аніж тримання під вартою, не буде достатнім. Адвокат підозрюваного Святослав Островський просив для свого підзахисного пом'якшення запобіжного заходу, мотивуючи тим, що він співпрацює зі слідством. Дана особа, яка підозрюється в вчиненні цього злочину, не перевіривши наявність патрона в патроннику, чистила зброю, і дана зброя з незрозумілих причин, чи в падінні, чи з інших причин, які в стані ефекту він не може пригадати, просто вистрілила. Це нанесення тяжких тілесних ушкоджень з необережності. Просимо застосувати до підозрюваного Устинова Валерія Анатолійовича запобіжний захід в вигляді домашнього арешту. Підозрюваний каже, свою провину визнає і готовий компенсувати рідним хлопчика витрати на лікування. Я вибачаюсь перед батьками, перед дітьми, перед суспільством за те, що скоїв. Зробив з необережності, хуліганських намірів не мав. Щиро каюсь. Суддя, заслухавши аргументи сторін, задовольнила прохання прокурора. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Керівництво виконує.